Пікарі, мама Яша. Матан, тут тут ти з'їв останній телефон увести, а моє ж пифарило у плімбарі. Да, перше время досить прим для фана. Пікарі, мама Яша. Це дискет звуки дежаку телефону у мене. Мамі удар аларма, син ще гата. Фікарі, мама Яша. Фіулі, лава карі. Ну, ну врема. Айка дежак, пусть маси. Фікарі, мама Яша. Фіулі, чекай не соцпев. Німік, ну треба десь спалат, мам. А сте курат? Да. А тут че нас спалат? Да раз акурат? Да, акурат, мам. Німік, ну треба. Нас спалат. Фікарі, мама Яша. Фіолі, я купила торта, він на букатерії. О, торта. Мам, де он торта? А фос пур симпло фарсе. Ам в руце інтру пі каналу ла честа. Ви рекоманд каналу Дивер Чайнал, ла каре єсть абоната ші мама лу Матан Шоу. Айча путець гасі топур, лукур, куріозітець, історії інтересанте. Лінкул ва фі ін дескріре. Абонаціва. Фікарі, мама Яша. Фіолі. Да, мам. Фіолі. Да. Фіолі. О, да. Чем вас регат, мам? Не мікам, крисутка, ну я ж на каса. Фікарі, мама Яша. Unde-ai fost? Eu... Ai băut? Nu, eu am... Ai fumat? Nu, eu am... Te-ai bătut? Nu, eu am fost pur și simplu la cinema și gata. Fiecare mama e așa. Fiule, la mâncare! O, nice, la mâncare. Dar unde e mâncare? Peste 5 minute. Ok. One hour later. Și mai, gata mâncare? Peste 5 minute. Fiecare mama e așa. Hei, prieteni, găsiți logul Motan Show care este ascuns în video. Scrieți în comentarii în ce minut apare acest logo pentru a apărea în următorul video. Cei care vor partea 3, nu uitați să adunăm 5000 de like-uri sub acest video. Pa! Miau!